Автомобільна дорога і залипча вкрита ямами. Прямує вона через село Кушелево. Водіям доводиться їздити дуже повільно, адже об'їхати вибоїни буває неможливо. Місцеві розповідають, на цьому автошляху ямкового ремонту за останні десятиліття не було. Щодо капітального, то взагалі не пригадують, чи такий колись був. Це дорога районного значення. До слова, люди свого часу влаштовували і акції протесту, аби чиновники відремонтували шлях. Однак, як показав час, такі рішучі дії теж мало що змінили. Дорога Іза Липча знаходиться у жахливому стані. Вона того року була щось підремонтована, але не вся дорога була підремонтована. Було засипані ями. І от на останньому засіданні сесії Хуської районної ради на дорожній ремонт депутати виділили кошти у сумі 1 470 000 гривень. Із них дісталося дещо і Кушелеву. Сесія районної ради нам виділила кошти десь приблизно до 200 000 гривень. Біля 190 до 200 тисяч гривень. І ми думаємо, з допомогою вже районної ради, якщо ті кошти будуть перераховані у правильному напрямку і швидко, значить дорога буде зроблена, хоча лише яма. Бо то є сума не дуже з таких великих сум, що можна повністю заасфальтувати, повністю всю дорогу. Тобто на виділену районом суму вийде тільки частково зробити ямковий ремонт, а це засипати яму щебенем і, можливо, залити смолою. На те, аби асфальтувати дорожні вибоїни, коштів не вистачить, стверджує виконувач обов'язків голови села. Місцеві жителі обурені з цього приводу. 50% асфальтного покриття знищене, тобто нема автомобільних доріг. При тому всьому, коли метр квадратний ямкового ремонту зараз 450 гривень, 500 гривень, я не знаю, що ми і що зробимо за ті кошти, тобто за 190 тисяч. Не бачу виходу, як, скажімо, десь шукати додаткові кошти, тому що зараз здається так, що то все лягло на наші кармани, хоча ми платники податків. З огляду на всю ситуацію, вже яка склалася в даному населеному пункті, можемо сказати відверто про те, що уряд не забезпечує повноцінного нам забезпечення, тобто не надає нам відповідних коштів для того, щоб забезпечити село. Тобто у нас нічого не може вийти без спільної праці. Проте, коли ж тут перейдуть від слів до справ, питання, виділені районом гроші на рахунки сільради, ще не надійшли. Стосовно комунальних кушелівських доріг, то з ними та ж сама проблема. Наразі коштів на їхній ремонт село не має.